Добрий день, глядачі мого каналу Зимового Києва. Я сподіваюся, у мене тепер після останніх відео залишились в підписниках лише справжні патріоти України, а не ті, які голосували за популістів і свій час казали, де краще б Радянський Союз був. А тепер мені пишуть, що мені треба, на мене треба СБУ завести, перевірити, чи я не за Росію. Це я за Росію. Чокнуті. Ну то таке. Так от, я хочу, щоб у мене на каналі залишились лише справжні патріоти, парахабути, бандерівці. І щоб відписались всі, хто за Зеленського до цього часу, якщо не розуміють. Вон квартал їх до свого часу ганьбить, а вони сержуть і Зеленського підтримують. І ті, хто за Росію, Путіна свого, саме за Путіна. Якщо адекватні росіяни, то хай залишаються. А ті, що не розуміють, хай відписуються від мого каналу. А інших вітаю з Новим роком. Бажаю кожному міцного здоров'я, витримки, ну і звичайно перемоги України. Але якщо адекватні росіяни не хочуть брати справу в свої руки, то хай Російська Федерація тоді розвалиться, щоб не заважала нам, якщо росіяни не хочуть своєю країною займатися. Отака моя думка. Всіх з Новим роком. І ще раз повторюю, всі, хто за Зеленського, відпишіться від мого каналу, будь ласка, і не коментуйте мені. І всі, хто за Путіна, так само відпишіться від мого каналу і не коментуйте. А всіх іншим з Новим роком. Понаслужуйтеся Зимовим Києвом. До побачення. Дякую всім тим, хто мене підтримує і хто підтримує Україну. Донатимо на ЗСУ і допомагаємо ЗСУ. Все. Крапка. Зелені, відпишіться. Всі, хто за Путіна, відпишіться. Слава Україні, героям слава. З Новим роком всіх моїх підписників, патріотів і моїх прибічників. Дякую. І смерть ворогам всім, і Зеленським, і Путіним. А, сніжок. Іде сніжок. Хороший сніжок. Добренький сніжочок іде. Так що з Новим роком всіх, мої любі підписники і прибічники. А не другі. Хай сторонні будуть. Ми їм зла не бажаємо, але просто відчепіться від нас. Росія від України назавжди відчепіться. А ті, хто Зеленського підтримують, сидіть на жопі рівно. Поки ще можна. Бо Зеленського не буде президентом більше після цього. Це я впевнений. І Росія не захопить Україну, я теж впевнений. А навпаки, Україна звільнить всі свої території. І нехай цей сніг удачі принесе кожному українському громадянину і свободу. Слава Україні, героям слава! З Новим роком!